природні ресурси треба берегти та раціонально використовувати. Саме про це задумується молодь. Студенти ВПУ номер 25 за 2 тижні дослідили, як можна енергію сонця перетворити на електричну та як при цьому заробити, встановивши панелі на даху навчального закладу. Для цього провели ряд досліджень. План даху училища, перше план даху училища, друге – вартість на нашому ринку самої сонячної електростанції, скільки споживає за рік училище електроенергії. За зеленою енергетикою майбутнє, переконані юнаки. Саме тому у своїй роботі бачать велике практичне застосування. За вітром, сонцем, водою в майбутнє, як я вважаю. І треба зараз же починати думати про майбутні покоління. Вже не вперше студенти та педагоги закладу приділяють увагу використанню альтернативних джерел енергії. Ось така от портативна сонячна електростанція. Теж їхня розробка. Невеличка панель виробляє струм потужністю 25 Вт. От таке от невеличке дійство – це, в принципі, безплатних 25 Вт. Що, для чого її можна використовувати? Це можна використовувати для зарядки любого телефона, ноутбука. Ми можемо підключати, він собі заряджається, все нормально. В навчальному закладі не лише прагнуть встановити сонячну станцію для виробництва електроенергії, а й створити практичну базу для підготовки майбутніх спеціалістів. Хочемо встановити, скажімо так, сонячну електростанцію діюча, тобто яка буде працювати і виробляти електроенергію, і хочемо створити навчальну сонячну електростанцію. Тобто, де безпосередньо діти можуть, скажімо так, опановувати свої практичні навики. У навчальному закладі уклали меморандум із Хмельницьким енергетичним кластером. Також тут планують шукати кошти для фінансування своїх проєктів. Навчальний заклад уклав меморандум з Хмельницьким енергетичним кластером, до якого входять і виробники, і великі постачальники електроенергії, і які планують в майбутньому якраз і розвивати цей напрямок на теренах Хмельницької області. Тетяна Москачук, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини.